Весільна сукня, яка здатна зробити жінку щасливою, може стати причиною розладу в стосунках. До мене звернулася жінка із проханням допомогти її доньці, у якої ось-ось вінчання. І чоловік мріє бачити дружину знову у весільній сукні. Ось тільки ця сукня на дівчину вже не налазить. А сказати чоловікові про це вона боїться. Допомогти погодилася дієтолог Тетяна Фіалкова. Розповідайте, будь ласка, чому ви вирішили звернутися до нас? Світлана, коли поняла, що муж хоче обвінчатися, примчалася і говорить: мама, що ж мені робити, тому що у нас є традиція вінчатися в тому платі, в якому розписувались. І коли ми це платі достали, поміряли, не застегується, ну ніяк. Ну давай худіть, ну давай. Давай попробуємо йогуртову дієту. Ну, ніякого здвига. Время идет, давай будем кушать одни огурцы. Ну, мы поняли, что все равно кушать хочется. Потом мы пробовали без хлеба. А вы кажете, вы тоже начали худнуть разом с донькою? Ну, это же дочь. Підтримала. Конечно. Різні дієти, ну, мы знаем, что иногда они... Конечно, это все под сомнением, и это краткосрочный эффект, если он даже есть на самом деле. Поэтому нам нужно было понять самое основное, какие ошибки делает наша героиня Светлана. И для этого с помощью Татьяны мы установили камеры в квартире, и плюс у нас был тайный агент. И все это мы можем подивитися. Да, все это можем посмотреть. Цікаво. Ну что, пошли кушать нямку? Да. Пошли. Не выделяйся. Понюхай. Уся. О, так она сама пробует вовсю. Ну, в данном случае Света ест детское пюре. Я не знала, что она так делает. Светлана, добрый день. А что-то вы делаете? Здравствуйте. Кушаем пюре, подъедаем. А вы кто, простите? Меня зовут Татьяна Фиалкова. Я диетолог проекта «Все будет добре». И ваша мама обратилась к нам. Моя мама? Да. Вы точно не перепутали? Точно да, моя мама? Да, мы знаем, что у вас очень трепетное событие намечается, что вы хотите похудеть. И вот с помощью вашей мамы, с ее просьбы, мы решили вам помочь. Установили у вас в квартире камеры, и мы знаем все, что вы кушаете, и как вы делаете ошибки в плане питания, и где у вас получается набор веса за счет вот избыточных калорий, как вот сейчас с пюре, например. А с чем у вас пюре? С черносливом. Чернослив. 257 калорий. И я знаю, что вы подъедаете не только пюре. Получается, у вас кроме основных приемов пищи очень много перекусов. Свет, посмотрите, это все ваши перекусы за неделю, помимо основных приемов пищи. Ого! Ну я вот смотрю тут, да, тут правда, вот все, что я люблю. Же? Батон, конечно. Да. И печенька. Соусы. Есть и макароны. Конфетки. Узнаете, на днях было? Было. Дело. Были макароны, конечно. Да. Где кушали? С кем кушали? С мужем. Ням-ням. Ну, я же чуть-чуть, в принципе. Я же немного. Чуть-чуть, немного. В целом, у вас получается, как мы подсчитали, на ваш возраст от 26 лет до 50, норма в день – это 1800 калорий. А вы только за два основных приема пищи с мужем съедаете 1800 калорий. Суточную норму, калорийность свою. Свет, вы понимаете, вот это ваше невинное подъедание с тарелки мужа чревато в неделю около килограмма плюс. А вы помечали такую звычку, Донь? Нет. Ни? Если бы я видела, что она доедает, что она пробует, я бы, конечно, сказала: Свет, ты что? Так, и еще помылки. Да, поэтому вау. Смотрим. Да вы экран. Что? На экран. Пустая кастрюля, на стеночках которой осталось немного пищи, пару ложек. Но Света перед тем, как замочить эту кастрюльку, доедает из кастрюли. Это ж надо. Вот уж я не видела. Подъедаете, у вас остается на дне кастрюли, конечно же, жалко вроде бы, да? Ну, там же тоже чуть-чуть. Всего лишь две ложки, но у вас, получается, на этой неделе что было? Манку подъедали, подъедали гречку, пюре картофельное. За эту неделю вы подъели 1694 калории, съедая по две ложки. И получается, что в течение недели вы набираете 300 грамм примерно лишнего веса, но в месяц около килограмма. Ого, много. Конечно. Здається, нічого страшного, а потім хоп, кажется, і зайві кілограм. От чого не ожидала. Следующая ошибка.
Эти калорийные магазины и соусы постоянно стоят на столе. Света их добавляет практически во все блюда. Это правда. Наверное, кроме десертов. И это еще не вважается ежей. Зараз есть, и знов цей соус. Подумайте, сколько там может быть калорий? Сколько? Там достаточно много крахмала, фруктозы, глютамата натрия. И в таком вот продукте на 100 грамм где-то 535 калорий. Вы, получается, набираете в неделю лишних где-то 0,5 килограмма, ну а месяц может быть 2 килограмма лишних. Коварность такого продукта в том, что в нем очень много усилителей, стимуляторов аппетита, усилителей вкуса. Можно любую пищу поливать таким соусом, вы будете съедать намного больше. Я впевнена, що багато жінок та і чоловіків зараз розуміють, що вони також припускаються подібних помилок, які можуть стати причиною того, що зайві кілограми поступово накопичуються. Да? І завдяки весільній сукні ми потім хоп і виявили проблему. Це все? Смотрите, следующая ошибка, которую допускает Света, это диабетические батончики. Светлана уважает, что там же немає цукру. Да, но там есть фруктоза. Свет, почему покупаете именно такие батончики? Потому что они продаются в специальных диабетических отделах, и там нет сахара. Я считаю, что ребенку и и мне тоже можно. Да, там нет сахара, но там есть, увы, фруктоза. Звучит более невинно, но это миф очередной, потому что фруктоза такая же калорийная, как сахар. И она провоцирует ожирение, причем ожирение в том числе и печени, внутреннее ожирение этого органа. Дело в том, что я сама, например, не знала, что батончики нельзя. Я сама их употребляю, они мне нравятся. Конечно же, это большая ошибка, и диабетические батончики, они достаточно калорийные. А вы в день съедаете около 2 батончиков. Получается, здесь на 100 грамм где-то 576 калорий. И на таких батончиках можно поправиться еще на 2 килограмма в месяц, Свет. Что там у нас в кармане? Давайте я угадаю. Это изюм, правда? Да. Он у вас не только в кармане. А мы еще посмотрели, что он у вас и на столе в большой миске. Он у вас и в сумке, в одной, и в другой. Есть такое. В этих ягодках на 100 грамм 299 калорий. И съедаете вы в неделю около 3 килограмм. Никогда бы не подумала. Это, посмотрите, вот такой объем вы съедаете за неделю. Можно набрать вес в месяц до 4 килограмм. Я тоже подсела на изюм. Ми дізналися, яких помилок припускалася Світлана, але треба ж виправляти. Ну, это ведь весь рацион, который я люблю, все, что я ем. Что же мне теперь делать? Теперь вы будете кушать другую пищу. Для этого мы подготовили вам ответы и маленькие такие рекомендации, которые нужно будет выполнять в течение 2 недель, и тогда вы сможете похудеть и вместиться в свое свадебное платье. Да, конечно. Поэтому вот вам рекомендации. Чи змогла Світлана схуднути, щоб вдягнути знов весільну сукню на вінчання? Ми про це обов'язково дізнаємося. Але перш за все, ми хочемо теж дізнатися, як правильно вчиняти, щоб не погладшити, просто непомітно. Первая рекомендация – это, конечно же, не подъедать, когда Света подъедала у мужа с тарелки. Нужно ставить между тарелками большой графин с водой, чтобы нельзя было дотянуться до его тарелки. Вторая рекомендация, смотрите. Мамуль, мне завтра с Варварой к стоматологу идти. Сможешь потом ее после стоматолога, когда я приду, отвезти ее в поликлинику? Конечно. Как только мы освободили кастрюлю, сразу заливаем водой, и уже нет у нас лишнего искушения, чтобы там поснимать эти все остатки ложечкой. И мыть легче потом будет, правда? Что касается соусов, конечно же, лучше избегать магазинов полностью и готовить соусы в домашних условиях. Это менее калорийно, и в то же время даже эти соусы не ставить на видное место. А доставать только, если мы хотим осознанно добавить какое-то блюдо. Одно, не во все. А ты тут еще попробуй. Кися! Я такую нямку сделала. Мне кися, мамочка. Вкусненько. Света мне. И мой соус готов. И следующая рекомендация по поводу диабетических батончиков. Батончики на фруктозе мы убираем. Угу. Это хоть и считается диетический продукт, но фруктоза, она достаточно калорийная, и она способствует набору веса избыточного. Поэтому батончики можно также готовить в домашних условиях. И это очень легко. Я рекомендую делать их из овсянки и ягод. Thank you.
следующая рекомендация по поводу вкусного перекуса изюмом. Варюшенька, иди ягодки кушать. Нет. Ягодки очень вкусные и полезные. Лучше заменить изюм свежими ягодами, которые менее калорийные, в которых сохранены все питательные вещества, в которых есть вода. И Света будет быстрее насыщаться, в то же время калорийность ягод намного ниже. І хоча ви мешкаєте разом, великою родиною, ви що, не помітили, як змінилося життя і раціон доньки? Ні. Мой муж сказав, ми уїжджаємо к своїм родственникам. Угу. Когда ми приїхали, так вийшло, що я після цього з нею не зустрілася. І мені самому цікаво. І нам також. На самом деле я нічого не знаю. І мама, і ми з Тетяною зараз побачимо Світлану після двох тижнів, коли вона дотримувалася порад. Ну, ми сподіваємося, що вона дотримувалася. Конечно. І тоді просто зараз ми зустрічаємо Світлану. Вирішальний момент, у якій сукні зараз з'явиться Світлана. Чи влізла вона у свою весільну сукню? Що скаже мама, це весільна сукня? Доченька! Так, це вона! Моя вітаємо! Радость. Здравствуйте! Вітаємо! Світочка! Моя хороша! Какая ты умница. А давайте ще подивимося фото, як Світлана не могла влізти у цю саму сукню два тижні тому. І ще є отакий пристрій, да, дуже простий, яким зараз користається Тетяна, щоб зафіксувати результат. Давайте ми зробимо зарані заміри, щоб потім можна було подивитися, наскільки ми отримали хороші результати. Согласна? Давайте. Давайте. Да. Міряємо, да, грудь. 126. Будемо зміряти талію. 122. Объем бедер 130. Когда мы встречались первый раз, у нас был показатель объема груди 126. Сегодня у нас 123, минус 3 сантиметра. И далее было 122 сантиметра, сейчас 116. 6 сантиметров за два тижні, друзі мої, це просто так, не помічаючи. Об'єм бедер було 130 сантиметрів, стало 128. З бедер уходить завжди складніше всього, але, тим не менше, 2 сантиметри ушло. Це отличний результат. Відмінно. Поздравляю. Спасибо. Я удивлена. Благодарю вас. Нехай у вас буде таке вінчання, щоб усі раділи. Найкращого вам усього в житті. Дякуємо. Як за допомогою звичайної футболки усього за 5 хвилин відучити кота лазити до шафи і залишати там свою шерсть? Ми дізнаємося разом з нашим експертом, ветеринаром Олесею Ратушною та моєю подругою Світланою Вольновою, яка разом із котиком знов завітала до нас у гості. Дякую, що прийшли. Нагадаю, друзі, як все відбувалося минулого разу. Котик, як і більшість котів, залишає свою шерсть, бо дуже полюбляє проводити час у шафі. Ми намагалися боротися з цією звичкою за допомогою парад Лесі, які не спрацювали у цьому випадку. Лісі абсолютно все одно. Є там медведь, ні там медведь. І тоді Леся дала додаткові поради спеціально цій родині. Що робити, да, упорти, да, от такі. Будемо сьогодні робити імітацію прихистка, якого вони знаходять у шафі. Тобто, заміну. Так. Угу. Це ми створимо маленьку шафу? Ой. Ні. Ми зробимо маленький гарний будиночок. Скажи, будь ласка, ми не знаємо, скільки часу Світлана витратила вдома на те, щоб зробити такі затишні будиночки для котика. А ми скільки витратимо? 5 хвилин нам 5 вистачить. 5 хвилин? Саме чудово. Так, 5 хвилин і в нас вже буде будиночок. Для того, щоб зробити будиночок, нам потрібна коробочка та футболочка. Слухай, що, покладемо футболочку на дно коробочки і все? Це теж дієвий метод, але я сьогодні вам трошки інакше розповім, як зробити дуже-дуже охайний і гарненький будиночок. Угу. Для цього вам потрібна футболочка, така гарнесенька, мужчина, розміру L ту футболочку. Чи XL. Щоб її зняти з нього. І слухай, бажано, щоб ця футболочка була з еластичної тканини. Угу. Трикотаж. Так. Значить, слухай, так, а що, велику ми маємо взяти коробку? Бо коти іноді влазять, знаєш, у маленькі дому. Треба зробити заміри вашої киці вдовж хребта, орієнтуватися на довжину хребта і з цього виходити з розміру вашої коробочки. Футболочку. На коробочку футболочку ми ще не вдягали. Слухай, так, справді, та ні, не 5 хвилин, 2 хвилини. Ні-ні-ні, ми ще не закінчили. 5, щоб, говорить, мужчину зняти футболочку. От таким чином
Ми ховаємо рукавчики. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Ось так у нас повинно це все виглядати. Далі, з іншої сторони, ми з вами фіксуємо краєчок футболочки у такий гарнесенький хвостик. Як цікаво! Ані шити, ані клеїти не треба. 5 хвилин. І все, там менше навіть. І будиночок у нас з вами готовий. Але щоб він був максимально комфортний, ми зробили для нашої киті м'якесеньку підстилку. Ви можете використовувати м'яку подушечку, чи навіть зробити зі старенькою ще однією футболочки. Ну, звичайно, просто також покласти тканину. Також і прокласти тканину. Її так. На дінце. Та я б сама спала у такому будиночку. Ти диви, як дуже гарний у нас вийшов з вами будиночок. Моя гарнюся, ти такий молодець. Ось вам і результат. Ну що значить гарний, вихований хлопчик? Слухай, все. Воспитаний. Ну ти диви. Ну, для котика це задоволення. Ось дивіться, це кіт, який відмовлявся від будь-яких порад стосовно того, як не лазити у шафу. А знаєте чому? Тому що треба не отучати, а предоставить альтернативу. А далі я вас навчу, як робити гамачок. Потрібно для цього використовувати тканину, яка міцна та еластична. Ну, чому котики полюбляють отакі будиночки, це зрозуміло. Вони схожі на шафу. А гамачок хіба сподобається коту? Мій кіт це любить і вам це раджу. Попередньо необхідно заготовити викройку. Ми можемо використовувати картон чи твердий папір, з якого будемо креслити нашу викройку. Приблизно це будуть розміри тварини від основи між лопатками зони до початку хвостика. Ми його замірили 40 см, і це у нас буде довжина та ширина нашого гамачка. Відмічаємо 40 у довжину і 40 у ширину. Угу. Так, накреслили і робимо маленькі припуски по боках по 10 см. Також, крім цього запасику, нам ще потрібно з вами зробити шнурочки розміром по 20 сантиметрів, для того, щоб наш гамачок прикріплювати на ніжки стільчика. Чи можна навіть до журнального столика. Викройку ми з вами вже попередньо підготували. Далі ми її фіксуємо Ти можеш голочками. З того боку фіксувати, а Світлана з цього, вона ж досвідчена майстриня. Так. Світлан, кумедні історії, пригадуєш якісь? Про кісу? Так, про кису. Киса обладает ревностью только к одному предмету в доме. Это мой мобильный телефон. Потому что, когда я начинаю записывать видео, да, то киса обязательно лезет в кадр. Ему нужно это объявить. Так, хочет быть. Естественно. Есть такое видео, где киса просто не дает мне сказать, потому что постоянно нападает на меня и показывает. Обрати внимание. Далее мы можем обережно окреслить крейдою. Слухайте, мені ще дуже подобається в обох цих варіантах, що легко доглядати. Зняла футболку, можна попрати. Можна попрати. Якщо купуєш отакий будиночок, до речі, доволі дорогий у магазині, обтягнутий хутром будиночок отакий, він коштує доволі дорого. А як доглядати, його ж прати не можна. У хімчистку здавати дорого, ось і виходить. Я згодна, Надюша. А тут так легко. Да. Ось! Що в нас з вами вийшло. Угу. А зараз ми будемо його прикріплювати до ніжок стільчика. Я вам зараз покажу, як саме. Помагати? Так, Світочка, будь ласка. І я вам допоможу. Таким чином ми з вами закріпили. Так. І потім, коли сюди покласти вже котика, чи він сам залізе, він буде так провисати. Іди, може би, тобі там з будинку на дачу. Ти мій красавчик, іди сюди, кисочку. Іди, мій маленький, не хоче. Не хоче. Нравиться, нравиться. Йому сподобалося, ми не даємо йому полежати. Слухайте, ми можемо зараз подивитися, яким чином Світлана вдома створювала такі місця для відпочинку котика замість шафи. І дізнаємося, як це в неї вийшло. Звісно, звісно. Давайте. Да. Дуже гарна ідея. Не будемо кисочку доставати. Ось. Застрибнув. До хатинки, як і у мене в гостях, кіся пішов. А гамачок? О, теж сподобав. Моя манюня. Дивіться, який задоволений. Але це потребувало зусиль. Олесю, як привчити котика до нових місць?
Що я запропонувала Світлані? Найулюбленіший метод – це використання грілочки. Бажано, щоб вона була на 1 градус вище, ніж температура вашої киці. Приблизно 39-40 градусів. Угу. Якщо вашій киці не сподобалася грілочка, то ви можете заохочувати візит до хатиночки папірцями, які ви попередньо згортаєте. І ці кулячки умащуєте дінце будиночка. Тварина має час і відпочити, та навіть погратися. Це просто курорт вже. Вообще, мне кажется, что мы про котов думаем больше, чем про мужчин. И гамачок им, и домик, и кулечки, и все, что угодно. А у человека лишь футболку відібрали, и все. А мужчина в это время остается без ласки и внимания. 5 хвилин. А 5 хвилин. А потім, цей час ми збережемо нервову систему нашого чоловіка. Справді. Пам'ятаєте, як Марина казала? Сварки у родині через те, що кіт поводиться не так, як треба. Дуже вдячні тобі за поради. Спасибо огромное. Вітаю вас на нашому майстер-класі з краси. Мені в соцмережах ставлять багато питань, і часто дівчата описують одну і ту ж саму проблему, що лак на нігтях сохне досить тривалий час, в результаті пошкоджується невисохлий манікюр, в результаті доводиться все стирати. Мені також знайома ця проблема, але не хвилюйтесь, тому що я вже знайшла рішення. І сьогодні я вам покажу, як висушити лак за 3 хвилини всього в 3 кроки. Я думаю, що ви здивувались, чому ж у мене на одній руці нігті нафарбовані, на іншій – ні. Тому що це зараз модний тренд, дівчата. Я жартую, а вже ж ні, це я зробила спеціально, щоб ви на власні очі побачили, як швидко і гарно висохне наш лак. І нам для цього знадобиться морозильна камера. Але в мене є… Та-дам! Сумка, холодильник. Ще нам знадобиться пилочка для полірування нігтів. Рідина для зняття лаку, звичайна рослинна олія і, звичайно, сам лак. Перший крок. Нам потрібно охолодити лак, тому що при низькій температурі він швидше сохне. Тому я покладу його на 15 хвилин до сумки холодильника, але ви можете покласти у морозильну камеру. Тоді треба зменшити час десь до 10 хвилин. І сюди ж я поставлю рослинну олію. Ви можете взяти не рослинну олію, а косметичну олію. Другий крок. Нам треба підготувати нігтьову пластину. Ми беремо пилочку для полірування і нам треба відполірувати нігті повністю по всій площині. Я впевнена, що кожна з вас впорається з цим завданням. Це ми робимо для того, щоб вирівняти пластину нігтя, і тоді лак буде лягати дуже таким тонким рівним шаром. І у нас тоді не будуть утворюватися ось ці місця, знаєте, які дуже довго висихають. Я впевнена, ви стикалися з цією проблемою. А так ми її уникнемо. Готово. Ось такі відполіровані гарні нігті. І тепер нам треба їх знежирити. Для цього нам потрібна рідина для зняття лаку. Ми просто беремо її на ватний диск, змочуємо його і ось так витираємо кожний нігтик. Це для того, щоб прибрати крем для рук, масло для кутикули і будь-які інші засоби. Тому що якщо вони залишаться у вас на нігтях, лак буде сохнути набагато довше. Пройшло 15 хвилин і тепер я можу діставати лак з сумки холодильника. І тепер просто фарбуємо нігті. Ось і все. Ось такі нігтики. І тепер нам треба зачекати 1 хвилину для того, щоб лак схопився. Ну що ж, хвилина пройшла. І тепер ми переходимо до 3-го кроку. Це фіксація. Дістаємо охолоджену олію. Олія – це натуральний закріплювач. Дістаємо піпетку, набираємо олію і наносимо по крапельці на кожний нігтик. Це абсолютно не складно, так що я впевнена, що у всіх вас вийде. Вона має ось так трішечки розтектися по всій поверхні нігтя. І тепер просто чекаємо 2 хвилини. Пройшло 2 хвилини і тепер нам треба занурити нігті у холодну воду. Так олія зібралася в крапельки і тепер її легше витерти серветкою. І це, до речі, одночасно догляд за кутикулою. Ось і все, дивіться! Це ж просто диво! Ідеальний манікюр
Всього за 3 хвилини. Нічого не пошкодилось, нема ніяких нерівностей. Все просто ідеально. Щоб довести вам, що нігті дійсно висохли і ви можете йти і займатися будь-якими своїми справами, у мене для вас є тест. Що ми зазвичай робимо, коли тільки нафарбували нігті? Так, ми одразу ж починаємо одягатись. Ось і я зараз одягну ось таку гарну кофтинку. І ось так моя ручка йде через рукавчик. І тепер найскладніше випробування – застібнути гудзик. Так. І тепер ще знімо. Знову ж таки через рукавчик ось так тягнемо. Ну що, як я вам і обіцяла, ідеальні нігті. Як бачите, все ідеально, тож моя секретна техніка працює. Так що користуйтесь і ви зможете зробити ідеальний манікюр, як у мене, у себе вдома. До зустрічі на наступних майстер-класах. Залишайтесь прекрасними. Муа! Щоб з'ясувати, чи зраджує вас коханий, потрібно тільки дещо зважити. Що саме, ви дізнаєтеся під час обговорення 5 найдивніших та найбільш неочікуваних методів виявлення зради, якими користуються жінки. Сьогодні у мене у гостях Сергій Калінін, Орест Шупенюк, Катерина Велика та Юлія Шелудько. Ми будемо обговорювати моменти, коли чоловік або коханий, який офіційно з вами, він каже, я з тобою, я не зраджую тобі, а не шпорки, вже з якоюсь іншою жінкою, що робить? Спить. Якщо ви розумієте, а що я маю на увазі. Обично. Спить з іншою жінкою з метою отримання насолоди сексуальної. Прибутку. Все, я все сказала. Так, минулого разу ми обговорювали цю тему. Це був просто фурор з боку жінок. Якщо мужчина прийшов поздно, опять же, ви подозреваєте, що він вам ізміняє, наповніть ванну водою, пусть він сам йде, або ви з ним йдете, но смотрите не в глаза, а на мужское достоинство. Если недавно у него были интимные отношения, не с вами, то мужское достоинство все будет на поверхности, всплывет. Всплывет и уйдет. Позор. Тож я вирішила знову пошукати методи перевірки вірності коханого. Може, є щось цікаве? Я знайшла цікаве. 5 методів. Ви готові? Да. Але я боюся. А вдруг я прийду і зроблю щось і дізнаюся? Я, може, краще мені не дивитися, не знати? Менше знаєш, краще спиш. Перший метод – за допомогою гірчиці. В смислі? Деякі жінки, про яких я дізналася з жіночих форумів в інтернеті, вважають, щоб визначити зраду свого чоловіка або коханця, треба суху гірчицю насипати у труси. Одна умова. В радіусі 20 сантиметрів до епіцентру події гірчицю не застосовувати. Ви ж не подумайте, чоловіки, що ми до цього ставимося серйозно. Це тільки 5-й, я представляю перший. Тому давайте поквапимося. Насипаєте у труси йому гірчицю, вона пече, не так, як перець гіркий. Тобто шкоди здоров'ю чоловічому немає, вказують жінки. Після гірчиці? Потім, якщо він робить вигляд, що не помічає, це може означати, що він зраджує, тому що чухається, свербить, але він боїться, що це з якихось причин, пов'язаних зі зрадою, розумієш, і не каже. Його феноменальна воля, він не хоче образити свою жінку, він терпить все. Тобто це не означає зраду? Так, в нього зрачки розширяються. Ти такі очі зробив, не мов би ти терпиш зараз, потерпаєш. Я терплю, так. Ну як ти вважаєш, працює це? Ну я в шокі, чесно говоря. А я пропоную все ж таки спробувати. Ну, ось тут. Какая-то дурость. Не работает это все. Далі більш науковий підхід. Жінки деякі, які вважають, що цей спосіб дієвий, радять, скористайтеся ультрафіолетовим ліхтариком і просвітіть ним білизну чоловіка. Увага, там інструкція на сайті, я знаю. Зробіть це вранці, перед його відходом на роботу, переконавшись, що все чисто. А потім увечері, коли він повернеться, щоб визнати, чи є на його трусах
сліди сім'яної рідини. Якщо це так, вони будуть світитися у темряві. Чого воно повинно світитися? От я не зрозумів. Там що, радіація якась є? Чи чого воно світить? Ці жінки, які таке стверджують, вони кажуть, що коли перевіряють, наприклад, у готелях чистоту простирадл, то там використовують ультрафіолетові ліхтарики. Може, людина щось їла в постелі, а вони одразу погане думають. Може, то морожена капнула. Тут нема що обговорювати. Я хочу всім нагадати, що в практично будь-якому віці у будь-якого функціонального чоловіка може відбутися так звана полюція. Тому будь-які залишки будь-якої рідини будуть оправдані. Я думаю, що тут важлива кількість. А що, що з кількістю не так? Якщо там багато всі труси отак будеш викручувати їх. Та може і буде, прямо. Щоб дізнатися правду. Якщо там багато, то що, він труси не знімав? Так. Йому тиждень жінка не давала свіжих трусів зранку. Я все це слухаю, і от що хочу сказати. Навіть якщо моя жена буде це робити, главное, чтобы я этого не видел, потому что если я это увижу, я пойму, что она сошла с ума. Бывает тимчасове божевілля. Дивіться, жінки, оце важливо. Чоловіки вважають безглуздими жінок, ну, які вдаються до таких способів. Бо вони бояться, Надячка. Вони бояться, вони не люблять спалять. Чоловіка свого, вони просто это не люблять. Це нету отношений. Той, хто перевіряє, да. Це не любов. Да. Я люблю, но я перевірила. Я вот со своим мужем живу 10 лет. Я никогда ему не заглядывала в трусы. Ну а как же? Ну вообще, там, знаешь, это найти, там, искать. Николи не снимала с него трусы? Ни с кого николи не снимала трусы. Вони спадали с него, как он... Я ты так... Хоп! Раз! Я никогда не заглядываю. Что в трусах можно найти все, что угодно, но ничего хорошего. Может, она что-то и обнаружит, но это ничего не значит. О, да. Ось такої відповіді я чекала. Ви можете знайти, але це не доказ зради. Все, не витрачайте. Оце з лихтариком ходить. Наступний метод. Запропонуйте зробити чоловікові інтимну стрижку з ім'ям дружини. Якщо він постре сприйме ваші експерименти, то можливий факт зради. Так, як йому буде незручно перед коханкою. Якщо спокійно, значить вірний. У мене є приятель, який дуже сильно гуляє. Ну, то, що у нього не одна там, ну, любовниця, а дві-три. Він зразу при чому. Угу. Так він завжди говорить, я Паша. Всіх любовниць нахожу з іменем жени. Щоб, не дай Бог, не сказати. Тобто у такому разі не спрацює. Не сработає. А уявіть собі чоловіка. Він же не лише дружина-коханка. Спортзал, а там чоловіки ходять у душ, а там... Жанна! Ні, так мужики подумають, що його Жанна зовуть. Це взагалі жах! А якщо дружина Саша? Це опасно, я би сказав. Головне не зробити в слові помилки. Головне написати грамотно. Та відрости. Але взагалі, як це практично зробити? Це треба, ну... Я розкажу. Пусть, це... Зона бікіні, уявляєш собі. І от ти сідаєш, береш певний інструмент і починаєш вимальовувати букви. Але це ж на один день. Завтра вже ж не буде там понятно, що там написано, наприклад, Надя чи завтра Юля. Ж. Слухайте, а нашу зачіску? Треба зразу татуїровку бити. Татуїровку, да. Щоб навірніка, навсігда. А як розведеться? А тоді виріжемо кусок шкіри, виграється і запитається. Ну, мені здається, це безглуздо, тому що... І непрактично. Можна просто ініціали вибити, наше ж ціле ім'я. Ну, це хоча б креативно. А я от думаю отак от написати. Екатерина Велика, фіналістка мастер-шеф. Не помістишся. Какая зона бікіні, а більше? Ну що? Я вже з нетерпінням жду далі. Так, друзі, зважте його гідність вагами кухонними, поки він спить. Якщо у вас кілька днів не було інтиму, а воно стало легше, воно! То зраджує. Робіть це кілька днів поспіль, щоб побачити різницю, що інструмент зради став легшим, а інтиму у вас не було. Мені взагалі не смішно. Це як зробити і що іменно треба важити? Мені ще цікаво, таким мертвим сном спати, щоб це звісити. Яєчко треба важити, чи ото друге? Звичайно, ото друге там нічого як не було. Ілі стає, ілі не стає, все просто. А може він на роботі соскучився за тобою і пішов в туалет? І вийшов. Ну це спосіб точно не дієвий. Середня порція еякуляту нормального середнього чоловіка становить 5 міліграм. Що там? Що ми будемо важити? Слухайте, мені просто інтересно сам процес. Це як делать вообще? Вот, я беру ці ваги. Ні, підлазиш. Треба брати безмен такий, як на ринку з крючком вішують. Він должен боком в этот момент лежать. Слухай, ось ти їх так взяла зараз. Що робити? Мені здалося, що ти така заходиш. Дорогий. А ну положи. Зважування. Контрольне зважування. Слухайте, ну це точно не практично. Ти мені скажи як лікар. Ну, психолог, а все ж таки лікар. Якщо ми зможемо зважити, ну... Нічого не отримаємо. Не отримаємо. Результат не буде вірним. Звичайно, що не буде.
Нагадаю, сьогодні ми обговорюємо найдивніші методи виявлення зради. Ну, давайте зараз я вам зачитаю ще з одного форуму жіночого. Коли чоловік говорить, що затримається на роботі, і ви підозрюєте, що він збирається до коханки, підмішайте йому в чай бром. Речовину, яка зробить так, що у чоловіка пропаде потенція тимчасово. Все, як роблять в армії. Якщо він повернеться додому злий і незадоволений, значить є підозри, що він був на стороні, де у нього нічого там не вийшло через ваш бром. Через ваш бром. Через ваші мозги, через вашу душу і любов лебедину у вас нічого не вийшло. Тому що бром – це отрута. Бромом гасили лібідо в радянській армії, теоретично. І якщо чоловік узнає, що йому сипанули брому, попийте водички, мінімальні концентрації вже отруєні. По-друге, чисто психологічний удар, що йому кинули брому, є аптечний бром, його можна застосовувати. Теоретично. Ну, це ненормально. Ні. Можна нашкодити. А що можна тоді підсипати? Любові підсипати, все буде добре. Оце, кстати, лучше. О, Надічка. І ніхто нікуди не піде. Далі туалету. Якщо мужчина і не буде знати, що бром, то він все одно може якось відреагувати. Психологічна травма. І взагалі потім ніколи. Зато буде вдома сидіти. Так зато за що? Як пісик буде сидіти вдома і смотреть грустними глазами. Коло дверей отак. І буде сидіти вдома. Жінки у відчаї, мені здається. Але слухайте, ну дуже багато жінок знають, що їм зраджують чоловіки. І вони якось питаються, якось його утримати вдома. Тоді скажіть, який ж спосіб ваш? Похудіти, постричся. Найти другого мужа. Послухайте, якщо мужчина вирішив сходити в блуд, він це зробить. Знаєте, я вспомнила анекдот. У жени умирає муж, вона приходить на кладбище, там баришня. Вона говорить, а ви взагалі хто? Вона говорить, ну вже ж умер, поэтому могу признатися, я була всю життя його любовницею. Вона говорить, ну як? Он же вовремя уходил, вовремя приходил с работы, отдавал мне всю зарплату. Так. Как же такое может быть? Она говорит, а нам хватало обеденного перерыва и премии. Треба створити умови, при яких це не захочеться робити. Якщо жінки вже у вічі і так намагаються дізнатися про людину, з якою вони поруч живуть, це ознака того, що стосунка... Треба йти на холостяк. Шукай собі нового мужчину. Якщо у вас є підозра, що чоловік зраджує, то треба не вдаватися до таких методів, а налагоджувати стосунки. Ілі, спросіть голосом. Спасибо, що вирішили нічого цього не робити. Всім привіт. Сегодня у нас четверг, и мы продолжаем наши мастер-классы по приготовлению десертов. Всем известная проблема, когда мы печем пирожки, начинка вытекает, пирожки пригорают, а дека невозможно отмыть. Сегодня я вам открою секреты, благодаря которым начинка внутри будет сочная и не будет вытекать. Первую начинку, которую мы приготовим, она будет из яблок. Для этого нам нужно взять одно среднее яблоко, грамм 300, и нарезать крупными кубиками. Рекомендую выбирать твердые сорта яблок, потому что если сорт яблока мягкий, то яблоко превращается во время готовки в пюре и выделяет огромное количество сока, что и приводит к тому, что из пирожков начинка вытекает. И когда очень много сока в пирожочках, тесто получается внутри мягким и не выпекается до конца. Яблочки нарезаем крупным кубиком. И, конечно же, рекомендую изначально их немножечко карамелизировать перед тем, как добавлять как начинку в пирожочки. Для карамелизации берем 2 чайные ложки сахара в хорошо разогретую сковородку и добавляем туда наши крупно нарезанные яблочки. Пока карамелизируются яблочки, я вам открою мой секретный ингредиент яблочной начинки. Это изюм и курага. Курагу мелко измельчим. Секрет начинки в том, что курага и изюм имеют большое количество клетчатки и пищевых волокон. Благодаря этому очень хорошо впитывают излишек жидкости, который выделяет наша начинка. Мелко нарезанную курагу и изюм отправляем к нашим яблочкам, для того, чтобы они немножечко еще подсушились и хорошо вбирали излишек сока. Добавляем немножечко изюма и это все вместе перемешиваем. На такое количество яблок, около 300 грамм, рекомендую взять 50 грамм изюма и 50 грамм кураги. Этого будет достаточно для того, чтобы начинка не вытекала из пирожков. Сахар полностью растворился, и я вижу, что яблочки уже карамелизировались. И это, в принципе, уже есть готовая начинка для наших пирожков. Второй начинкой сегодня будет вишня.
можно использовать как свежую вишню, так и замороженную вишню. Единственное, что замороженная вишня – это двойной риск, потому что в процессе разморозки вишня выделяет свой натуральный сок, а также воду. Поэтому я положила вишню на друшлаг, и видите, сколько у меня сока вытекло. Тут у меня уже практически сухая вишня, из которой я буду делать сейчас начинку. Добавляем сахар по вкусу. И, конечно же, секретный ингредиент – крахмал. Обычный кукурузный крахмал. Кукурузный крахмал можно добавлять к любой ягодной начинке. И малина, и черника, и смородина, и клубника. Крахмала нужно добавить столько, чтобы каждая вишенка в нем была выкупана. Кукурузный крахмал абсолютно не повлияет на вкусовые качества вашей начинки. И поверьте мне, вы не успеете раскатать тесто для пирожочков, как крахмал впитает в себя полностью вес излишек сока. Я заранее испекла пирожки. Сейчас я вам продемонстрирую, что мои секреты работают. Посмотрите, вообще не протек сок. Дека чистая, пирожки целые. Сейчас проверим их на сочность. Вот посмотрите, сколько начинки. Она сочная. С яблоками. Она моя самая любимая начинка. Очень сочно. Очень сладко. И тесто полностью испеклось. Рекомендую. Пользуйтесь нашими советами. Приятного вам аппетита. И у вас все будет добре. Неймовірні, цікаві, оригінальні, курйозні запитання від глядачів. Все буде добре. І знов мої експерти зібралися, щоб на них відповісти. Вітайте! Тимур Мазур, Олена Мельник та Євген Клопотенко. Друзі, ми це вже робили не раз, але питання знов і знов нам пишуть наші глядачі. Я цим тішуся і задоволена. Правила, як і завжди. Я дістаю запитання, зачитую, і експерт, до якого воно адресоване, дає відповідь. А хтось може і доповнювати. Добре, я доповню, я доповню. Немає сумнівів. О, якраз до Клопотенко Євгена. Почнемо. Ольга з Бердянська. Женю, мені так подобаються ваші кучері. А чому це не до мене запитання? Неважливо, не читай. Мені так подобаються ваші кучері. Вони завжди так красиво і стильно вкладені. Дякую. Покрасні. Давай, давай, давай. Я теж кучерява, але я більше схожа на велику кульбабку. Хоч користуюся лаком для волосся і мусом. Скажіть, як ви доглядаєте за своїм волоссям? Ось зараз і Олена, і я, ми ображені. Олена... Сидім вдвоєм, кудрявий. Ні, так ти можеш відповісти, ти професіонал. А я кудрява, а відповідати будеш... Дякую, Олю, за таке гарне питання. Давай вже, секрети. У мене такий секрет. Беру соляний розчин та... Ним зранку вкладаю голову. Коли... Сіллю? Так, мию голову, потім я її сушу і так роблю, так, щоб вона була наче трішки кучерява. Потім в мене соляний розчин, наче морська вода. І так на голову все наношу, і потім так чик, висушую, і в мене виходить так, така зачіска. Але будь обережний, так можна зіпсувати волосся. Після морської води солоної, хоча вона загалом та корисна, а волосся висушується. Воно висушує, соль висушує волосся. Ні, лучше не использовать сахар. Я в юності использовав сахар, кстати. Так торчить, вони просто не один соль, второй сахар. Я тоже в молодости, в юности делала себе кудри с помощью сахара, но это очень моя сложно. Моя ж ты старенька, боже. Ты раньше была чернява? Нет, это сложно. Почему? Потому что сахар, он начинает потом, ты, если, не дай бог, немножечко вспотеешь, он начинает стекать, это липкая вода, ужасно, шея вся липкая. Розумна частина відповіді Євгена те, що слід голову мити перед тим, як ти будеш кладати, і потім вже рухати по справі. Та я два рази сушу голову, це саме головне. А можна тоді я ще добавлю, Олечка, просто, якщо волоси пушаться, можна використовувати і пенку, і мус, і зараз є сухі лаки, просто не розчесувати волоси. Тобто, от ваші кудрі, ви їх помили, і ви їх повинні структурувати. Тобто, от так ручками пожмакивая, і висушуйте феном, не розчесуя їх. Тоді вони будуть структуровані, кожна кудря буде віддельно. От як красиво у Надюшки. Дякую, Олено, але зауважу все ж таки, що питання було не до тебе. Чистий комплімент, тому це просто комплімент. Ви загравали до Євгена, а номерок не до тебе. Не до мене. А ось, Олена, і до тебе запитання. Ірина з Чернівців. Олена, в інтернеті з'явився новий тренд макіяжу: хвилясті губи та брови. Фото додаю. Ось роздивляйтеся поки, а я дочитую.
Я дівчина яскрава, люблю виділятися, але боюся з цим новим трендом виглядати смішно. Скажіть, як правильно наносити такий макіяж? Та чи варто його наносити? Так, я тільки хотіла сказати, що, дівчатки, дорогі, не всі тренди подходит для жизни. Mm-hmm. То есть есть тренды, которые можно воплотить в жизнь, а есть тренды, которые очень красиво в Инстаграме, на фотографиях. И я бы вам советовала, если вы хотите попробовать, то это для фотосессии, для интернета, для фото. Mm-hmm. Может быть, какая-то вечеринка должна быть. Но я все-таки как профессионал объясню, как это делать. Делать это несложно. Сначала нужно брови либо клеем, либо воском. То есть мы их приклеиваем, то есть, чтобы ваши волоски вот не торчали, а они должны быть как бы приплюснуты все абсолютно к коже. Потом мы консилером зарисовываем, то есть наших бровей не должно быть видно. Женечка, все уже в стране знают, что такое консилер. Я не знаю, что консилер. Несчастье. Так вот, зарисовываем консилером и потом подводкой для глаз рисуйте вот эту змейку, как вы хотите, червячок или как вы это называете, как угодно. То есть вот так рисуются брови. Надюшенька, а для губ давай тогда можно карандашик и зеркальце. Звичайно. В общем, ладно. Зараз я принесу. Так. Від серця просто. Ну, спасибо. Тривай. Зеркальце, я думаю, все-таки для Жені понадобится. Показуємо на Жені. Что бы я могла посоветовать? Просто не выходите сильно за контур, чтобы у нас не было вот этого эффекта, просто, мне кажется, он ужасающий какой-то. Значит, на что это схоже? На что? У меня есть дома, я люблю вафли, так, знаешь, для гофри. Иначе девчонка поцеловала эту вафельницу. Я дуже гарно, навіть так губи поприлипали. Це чудово. Ось так сприймають подібний макіяж чоловіки. Какой же тебе цвет сделать, счастье чекам, моё? Чекам. Що в мене на губах? Що ти зробила? Привіт. Видите, настолько линия плавная, и мы из-за того, что мы не сильно выходим за контур, в принципе, это выглядит естественно. То есть этот вариант, может быть, даже подойдет для повседневной жизни, если вам так захочется. Нет? Нет? Знаешь, я как мама в дитинстве. Кто заявился, кто? Высновки. Девочки, то, что модно, не всегда применимо для жизни. Ну, то есть, если вам интересно, чтобы человек сквозь вас смотрел в итоге и выискивал что-то, что ему приятно общаясь с вами, да, и вас категорически не видел, может быть, такой вариант подходит. Но надо себя очень не любить, чтобы обратиться к такому макияжу. Ну, в жизни так не хотите, я вас просто уверяю, что ни одному мужчине не понравится. Нравится такое? Моя официальная відповідь. Ні. Тимур? Нет. Наступне запитання теж до Олени. Сніжана з Миколаївської області. Дивлюсь кожну вашу рубрику, користуюся вашими порадами в макіяжі та зачісках. Я сама по собі жінка пишна. І мене саме таку чоловік дуже любить. Але останнім часом я стала помічати, що у мене з'явилося третє підборіддя. Без другого одразу третє. А воно мені дуже псує обличчя. Скажіть, як за допомогою макіяжу приховати третє підборіддя? Я дивуюся, друге не приховувала, а одразу починає третє. Так. Ну, первое, конечно, все-таки, мне кажется, нужно постараться похудеть и потом еще обратиться к Тимуру. Я думаю, что есть упражнения, которые подкачают и подтянут именно шею. Вот как это я где-то сделал. Ну, Тимур сейчас нам расскажет, а я со своей стороны что могу посоветовать? Самое важное – это одежда, даже не макияж. Почему? Ни в коем случае не одевайте гольфы с горлышком. Когда вы одеваете шарф или вот такие гольфы, вы только акцентируете внимание на вот этих подбородках ваших. Навіть якщо у вас немає підборіддя, ось зараз Женя покаже, якщо вдягнути таку... Вот. Такий светр. Да. Женя, ось так от. Добре. Бачите, ось. І вже з'явилося, це жахливо. Да, і точно так же украшення. Вот украшения, которые вот сейчас очень модные, чокеры, которые вокруг шеи, их тоже одевать нельзя. Нам что нужно делать? Нужно одевать V-образный вырез. Именно он максимально удлиняет шейку. Вот так. И такие же украшения, длинненькие, V-образный вырез. Ну, а если... Це як на Жені, будь ласка. Він просто дивіться, сьогодні ідеальна модель. Дивіться, і в мене три підборіддя, але ви не бачите. Мужчинам проще. На самом деле, у Жені... Мужчинам проще, да, под брутальной бородой, не бритость. Кстати, можно под бородой не видно. В макияже тогда нужно делать акцент на глазах, то есть на верхней части лица.
глаза це і скули. Який треба акцент зробити. А губи делать все-таки светлого оттенка. Или обратиться к такому макияжу. 100% ніхто більше нічого не заметит. Ми ж вирішили, що це не метод. Если появился третий, то может быть и четвертый, и пятый, и шестой. Да? Поэтому, если у вас есть такая склонность, нужно обратиться к питанию. Вечерний прием пищи мы убираем, да. Сразу пропадает именно и второй подбородок, и щечки, да, и в других местах будет жир уходить. До речі, Тимуре, да. Наступне запитання до тебе. Яна з Києва. А я, як і ви, дуже люблю спорт. Уже накачала собі досить пристойні м'язи. А недавно познайомилася з хлопцем, який мені дуже сподобався, але він доволі худенький. І я на його фоні виглядаю дуже великою. Підкажіть, як здути м'язи, щоб усе було як раніше. Нам жінкам не допомогти. Починайте їсти перед... Качала-качала, тепер уже не нравится. Так, отже, треба їсти... Питання до Тимура. Але я просто пораджу. Отже, треба їсти на ніч, побільше солодкого, ніяких тренажерів. Но надо уменьшиться в размере, потому что там дело не просто в мышцах, да, она как бы крупнее получается. Я категорически не буду вас отговаривать от занятий физическими упражнениями, потому что они супер классно очень влияют на нашу жизнь, на наше здоровье. Единственное, урежьте тоже питание. Если вы будете в меру питаться, то никакого роста не будет абсолютно. И я вам хочу сказать, что относительно мышц, даже если вы не будете менять свою какую-то тренировку, а будете просто получать удовольствие от тренировки, да, то есть такой механизм обратности. Вы можете сегодня увидеть практически каждый второй посещает фитнес-клуб, а результатов как таковых не видно. Угу. Почему? Потому что изначально они есть, а потом есть такой механизм обратности. Все возвращается к нулю, так что не парьтесь. Главное – любовь. Если вы больше там немножечко своего мужа, ничего страшного. Все Олена знает. Я вот худая, но какая бы я худая ни была, все равно мой муж, он всегда худее меня. Ну какая разница, он меня на руках носит. Слухайте, чому ніхто не дає поради накачати і чоловіку м'язи? Наступне запитання від Олександри Іванівни з Черкас. Тимуре, я дивилася програму «Х-фактор», де ви співали. Мені дуже сподобалося. Это она. Дуже раз переживав. Просипаюся на рассвете, ты живешь, ты идешь по жизни. Ой, а можно еще раз начать? Нет, продолжай. Но на свете вылетела с головы песня. Это тоже хорошо. Хорошо. Тот, кто свободен, тот живет. Весь этот мир с тобой поет. Скажіть, а які вправи для голосу ви виконуєте? Може, п'єте сирі яйця або щось таке особливе їсте, щоб голос був кращим? Поділіться секретом. Вот яйца, я з ними йду просто по житті. Они, как у меня, слушай, мне даже... И я тоже! Да. Я також, а меня поддерживают все мужчины. Как бы действительно, яйца с детства там пью, да? Но я люблю очень петь. Если вы любите петь, практикуйте где угодно. Караоке, например. Правда, кажу, що треба пити яйця, буде краще голос. Але дуже важливо, щоб вони були... Не холодними. Не треба пити холодні напої. Бо... Газовані напої так, також псують. Так. Гостра їжа. Я пам'ятаю, навіть колись ми з Сергієм Калініним щось готували на кухні, а ми ж полюбляємо гостринки з'їсти, і я з'їла шматочок цього червоного перцю і просто отак потеряла голос. І в караоке не змогла співати більше? Та ні, це добре, що я не змогла, бо я співаю погано. Є так що, може, заспівають? Віно, наприклад, п'ють там немножко, ага. Ще щось. У кожного є свої способи. Не, я нет. Кстати, обычная зарядка, друзья, просто физические упражнения тоже очень помогают. Вот если перебор, слишком позаниматься в зале. Я помню, когда покачаешься серьезно в зале со штангой, и потом вечером ты поешь, чувствуешь, не можешь вытянуть. Ну, потому что ты так... Устаешь, да. А когда это немножко, в меру, все разогревается. Потому что ты, когда штангу поднимаешь, ты рубишь так... Ну да. Ну давай. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Трам-тарам-тан-тай-ра-ти-дари-дари. Ну и так далее. Вот такая вот песня. Браво. Про друзей. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ти випала зранку яйця? Яйця. Ти випала яйця? Супер. Я з ними по життю, як сказати. Па. Олена. Класно. Оля Зніжина ставить запитання тобі. Зараз такий період, що часто йдуть дощі. Буває, забула парасольку і зачіска зіпсувалася. Вся голова мокра. Скажіть, що в такому випадку можна зробити з волоссям, поки ніхто не побачив цього жаху? Ну, во-первых, хочу сказати, я думаю, мушу не согласятися. Чекай, в мене є відповідь раніше. Женю, ти чув до Олени запитання? Але я скажу і все, і буду мовчати. Ти нечемний. Я зараз буду... Зробіть дульку. Думаю, що мужчини согласяться, що в принципі ефект вот этих мокрих волос сейчас он очень модный, и мужчинам нравится, когда вот волосы так небрежно, слегка влажные. Поэтому ничего в этом страшного нет.
Что да. Ні? Я проти. Я говорю про мужчин. А зараз подивись, як гарно. Доведе. Доведе. Тобі подобається? Мені так. О, я зрозумів, про що ти. Так що, я не думаю, що це прям якась проблема. Ну, якщо ж ви там прийшли на роботу, і у вас волосы намокли, і вам не нравится вот этот эффект, тогда просто, ну, нужно їх висушити. І то, що я говорила, не розчесувати мокрі волосы, а вот так ручками. І їх нужно, щоб вони в такому состоянии висохли. Угу. І все. Сейчас очень модний хвост, когда прямой пробор, і он зализаний. Дольче Габбана, і зараз всі показують, модели ходять іменно так, поэтому собрали хвост, прямой пробор. І ви ідеально і в тренді. А зараз до Тимура запитання. Оксана з Полтави цікавиться. Тимуре, у мене, як і у вас, двоє дітей. І я маю великі труднощі, коли доводиться їх будити вранці до школи. Скажіть, як ви справляєтеся зі своїми дітьми? Ну, у мене такі діти гіперактивні, взагалі. Mm-hmm. Очень поздно ложатся спати. Що би ми там не делали? Ми пытаемся їх утомити, вони настільки просто мегаенергічні, що вони утомляють всіх вместе взятих. Да? Мы решили уже с этим не бороться, подстроиться. А утром тяжело встают. Вот дочка полегче встает, а сын, ага, ну просто практически очень сложно. И мне приходится постоянно его будить в игровой форме. А он я? Бывает даже уже привык и просит меня: папа, то я встану, только если ты мне за ноги отнесешь в ванну. Я его из-под одеяла медленно вытаскиваю, за ноги я вынужден его нести в ванну. То он висит, как сосиска. Я его привез, все это, он сполз. Или щекотать, например. Или у нас есть белочки, запустить ему туда в постель. У нас появилась недавно собачка. Собачка тоже, да. Это белочка есть? Ну, конечно. Нет, две белочки и собачка. Да, да, да. У меня целый зоопарк дома, да. Так что, ну, очень хорошо. Поэтому весело. Должно быть весело, потому что можно будить на самом деле очень стрессово. Я так раньше, как вспоминаю, в детстве вот эти будильники страшные. Потом целый день ты перепуганный ходишь. А знаете, как я бужу свою Эмочку? Я, во-первых, начинаю гладить, говорить, котенок мой хороший. И то, что важно для девочки. Я начинаю сразу придумывать, говорю, что ты возьмешь с собой в садик? То есть надо заинтересовать ребенка. Да. И мы начинаем сразу, она: у меня же есть вот эта кукла, я ее еще не брала. Все, какой там сон, она уже хочет. А если девочка постарше, то всегда девочку можно заинтересовать, что мы сегодня оденем, какое платьишко, какую прическу. И тогда ребенок более с легкостью просыпается. У меня жена так делает. А я еще ж пригадала, как тато у меня будет в детстве. Вот так. Я серьезно, я сплю вот так. Добрый ранок. И литр воды, и литр воды. Ну, он не жахливо робив. Ну, якось так, ну, це був його мир. И потом еще рот закрываю. Доброго ранку. Як я була відмінницею, я не знаю. Євген, до тебе запитання. Нарешті. Да. Аліна Сергіївна з Дніпра. Женю, в одній з рубрик «Все буде добре» Альона Курилова передбачила, що ви зустрінете красиву брюнетку з великими очима. Скажіть, це передбачення вже справдилось? І далі. Хочеться просто дізнатися, що саме ви приготували собі до столу на весілля. Бо моя онучка скоро виходить заміж. Всі ці передбачення, вони працюють інколи не так, як ми хочемо. А як? Насправді, у мене в домі з'явилась консьєржка. Вона не молода, правда, але вона прямо по опису підходить те, що казала Альона Курилова. І я зрозумів, що це... Жінка твого життя! Ну, так, у певному сенсі. Так, в певному сенсі, але... на жаль. Ти ж встиг замислитися над тим, що б приготував, якщо б в тебе було весілля. Про це я вже вирішив. Питання про це. Про це ще я вирішив ще до весілля, так, насправді. Ну. Тому що я приготував би дуже багато різних маленьких страв, які мав би такий фуршет. І у нас буде багато різних конкурсів. Це буде весело і активно, тому що... Хоч одну страву. У мене є таке желе із кавуна. Я взяв би кавун, зрізав верхню частину і блендером би збив би весь кавун. І всередину додав трішки желатину або агар-агару. І це можна було купити. Це був такий гарний, крутий напій для всіх. Слухай, невже ти сам будеш розробляти меню і навіть готувати на своє весілля? Отдохни. Я сам все придумаю і все зроблю, але готувати, мабуть, буду не я. Я приготую лише якусь одну коронну страву, яка буде в ім'я кохання. Не знаєте, що головне? Он задумується об этом. Правда. Много, значить, на носу. Ви обратите увагу, як Євгеній любить свою роботу. Я буквально почувствовав вкус. Он так вкусно это рассказывал. Завжди хочеш їсти. Я почувствовав вкусного облюда какого-то. Молодець, красавчик. На такій весільній ноті завершуємо сьогодні відповідати на запитання. Дуже дякую. Пишіть нам, будь ласка, нам дуже цікаво, що ви хочете знати. Вітаю вас, друзі! Дякую, що до нас приєдналися. Сьогодні ми разом з вами влаштуємо справжнє змагання з приготування найсмачнішого плову за версією «Все буде добре». Наш постійний глядач Олександр Шеремета вважає, що він готує плов найкраще за усіх.
Олександр Шеремета, 27 років, письменник-новеліст, вважає кулінарію своєю пристрастю. Улюблена страва – плов. У пошуках найкращого об'їздив усю Україну. Сашко створив свій унікальний рецепт і хоче довести всій країні, що його золотий плов найсмачніший. І навіть краще, ніж готує мій друг, справжній кулінар, професіонал Ігор Місевич. Ігор Місевич, 46 років, кулінар, фіналіст шоу «Мастер-шеф». Шеф-кухар успішного українського ресторану. Експерт з приготування плову у «Все буде добре». Впевнений у своїй перемозі, адже вважає власний досвід безцінним. Ігор вчив, до речі, готувати плов глядачі «Все буде добре». Привітайте цих хлопців! Олександр Шеремета, молодий письменник український і досвідчений кухар, як виявляється, написав нам і сказав: «Я хочу змагатися з Ігорем Місевичем. У нас буде два плова, і ми скуштуємо обидва. Але для того, щоб бути об'єктивними, я виберу 7 людей. Підніміть зараз руки, хто хоче бути суддями. Як вас звати?» «Віталій». «Віталій, ви завжди у костюмі. Або ви так на батл, коли збиралися, думаєте, треба плов їсти у такому вигляді?» «Ще один у костюмі. Так, я збираю сьогодні дивовижний склад суддів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ці люди не належать до жодної групи підтримки. Це будуть наші об'єктивні судді. Вони будуть просто чекати, а ми з вами будемо насолоджуватися процесом, дивитися, як оці шляхетні чоловіки будуть готувати плов! Ура! Олександр, чому ти вважаєш, що ти зможеш приготувати плов краще? Я відвідав більше 50 міст. Куштував різні способи приготовлення плову. А ти куштував плов, який шеф-кухар Ігор Місевич готує за своїм фірмовим рецептом в успішному ресторані у Снятині? Ти там взагалі був? Так, я був у Снятині і думаю, ну попробую. Це традиційно. Класичний плов. Але ж ви розумієте, що людям зараз хочеться чогось оригінального, чогось нового, чогось хочеться такого. Хочеться чогось оригінального, люди! Хочеться таке! Я насправді більш ніж впевнений у своєму рецепті, і мені хочеться на телебаченні, на багатомільйонну публіку показати рецепт легендарного, у майбутньому недалекому, нового золотого плову. Що Саша сьогодні приготував, я не знаю, але я скажу, що молодь зараз дуже любить випригувати. Раз, ага, ось я, і ми. Ну, це новинка, це ноу-хау. І сьогодні ви всі це скуштуєте і просто вахнете від того смаку. Змагання буде! Сьогодні за червоним столом готуватиме Ігор Місевич. За зеленим столом готуватиме Олександр Шеремета. Ну, удачки, дідусько. Тут... Чуй ти? Ви чули це? Хлопчик, тебе молоко на губах не обсохло, а ти мені кажеш дід. Я ще покажу, який я дід. Тобто Олександр ставиться до Ігоря як до такого кулінарного дідуся. Динозавра. Дідусю, все ж таки дорогу треба давати молоді. Надійко, ти ж прекрасно знаєш, в мене синові 19 років, я привик до цих його друзів, оце тако вискакує, да ми, да можем, да то, да все. А в кінці, Сашко, от скажи, от як ти розпалюєш вогнище? Відкриваю духовку і запалюю. Він навіть не бачить, що він на природі, він вже забув. Яку духовку, яке багаття? Там багаття треба розпалити, а не духовку. Робимо швидесенько, елегантно і красиво. Я там так проходив, краєм ока бачу. Сашко буде використовувати хімію. Розпалювач? Звичайно. Це... Зато в мене швидко і надіжно. А ми будемо нашим старим способом. Спочатку ми поставимо дрібненькі дрова, потім ми поставимо більші дрова, а потім ми візьмемо папірець, так, замочимо його олією і розпалимо багаття. Є таке слово, як прогрес. Вперед! Ну, коли Ігор вчився багаття паличкою розводити, так, тоді ні електрики, тоді навіть цивілізації ще толком, то як такої не було. Одним сирником розпалили. Будемо бачити, як буде далі. Я полив з запалювальною сумішю.
І зараз будемо підпалювати. Побачите, як воно швиденько пух і розгорюється. Горить? Повним ходом горить. Горить і в тебе? А диму немає. Ні, то горить лише розпалювач. У нас багаття вже горить. Це дрова горять, все тут нормально горить. Зробили цю димову завісу, бачите, тут нормально собі кострик. Я так зраділа виклику Олександра, бо дуже люблю плов, обожнюю просто. Але класичний варіант, до речі, оригінальних рецептів я ще й не куштувала. З чого ми будемо сьогодні готувати плов? Почнемо з класичного рецепту. У мене довгозернистий рис, 1 кілограм. Баранина і курдючне сало. Ми будемо додавати цибульку, будемо додавати моркву, помідори, зіра, куркума, перець червоний. А також додамо ще один секретний інгредієнт, який мій плов зробить найкраще. Але про нього ви дізнаєтесь, звичайно, що пізніше, як завжди. Олександр, будь ласка, ваші інгредієнти. Ну, я макарони не стану кидати в плов. Зупини в себе. Це вже рівень. Так, круглий. Рис не пропарений, баранина, морква, цибуля, розжарену олію, кардамон, куркума, паприка, курячий бульйон. І секретний інгредієнт. Так, а я чекаю чогось секретного, бо зараз не дуже і відрізняються рецепти. У чому полягає відмінність? Я скажу, у чому відмінність. То просто той рис для каші беру, то буде така хороша каша з м'ясом. Є один секрет, як зробити його розсипчастим. І більше того, у мене своя технологія приготування плову. Щодо секретного інгредієнту. А чого ти взяв? Апельсин. Я додаю у свій новий золотий плов. Оцю гареньку апельсинку. Плов? З апельсином? З золотим апельсином. Ви про таке чули? Це якась шокуюча інформація, друзі. Як ви вважаєте, плов з апельсинами, це може бути смачно? Ну, де плов, а де апельсини? А вам як здається? Може цедру будуть кидати? Якщо цедра, то нормально? Так, так. А якщо увесь апельсин? Ні. Ось вам би сказали, ось рецепт плову класичний, а ось з апельсином. З апельсином. Бо я ніколи не готувала, хочу попробувати. Пише, які апельсини в плові? В мене інгредієнт, який дасть фори тому апельсину. Сашко, а ти знаєш, що на професійних кухнях людей, котрі приходять працювати там і так, кажуть, що вони все, от там вони. А, я понял. Дідовщина, так? Да? Ну не дідовщина, да, приймаємо в кухарі. Ваші ці совєтські замашки. І потрібно з'їсти один перець. А я ти їв свого часу? Ту... Звичайно. Пробуємо, гаразд. Давайте. Зараз, хлопці, я помірюю ваші перці. Однакові. Готові? 3, 2, 1! Сліз немає? Немає! Немає! Та ви круті, хлопці! Браво! Перед чилі їв вперше. Чесно, я думав, що зараз просто вмиюся слізьми. Але ні, все ж таки зміг. А зазвичай після такого може і голос зникнути. Голос є? Да! Є в тебе? У цьому змаганні перемагає мужність та впевненість наших кухарів. Я взагалі вражена. Слухай, так виходить, що Сашко таки не просто слова на вітер кидає. Так, так. Він щось може. Згідний. А може він і переможе? Ні. Ні? Я Сашкове малолітці дав 1% зі 100. Тому що я впевнений в своїй перемозі. В своєму рецепті я впевнений на 100%. Я починаю нарізати курдючне сало невеликими шматками. Це воно жирне буде стікати потім по локтям, по бороді, оце все. Рис любить жир. Рис впитає в себе все. І він буде просто насичений, смачний. Слухай, Ігорю, так ти використовуєш суміш жирів. Буде і курдючний Звичайно, жир? В мене буде курдючний жир і олія. Угу. До речі, щодо жирності. Так. Я спеціально використовую задню ногу барана. Тому що в неї ідеально збалансована жирність. І не потрібно переживати, що плов буде занадто жирним чи сухим. Різні частини баранини взяли хлопці для приготування плову.
За класичним варіантом використовується і курдючний жир, як у Ігоря. Ну, а Олександр вважає, що треба менше жиру. А ми наразі дізнаємося, плов за яким рецептом буде найсмачніше і хто отримає звання найкращого кухаря з приготування плову за версією «Все буде добре». Є й групи підтримки. Кум прийшов підтримати Ігоря. Марк, будь ласка. Доброго дня. Вітаю, Марк. Скільки разів куштував плов, який Ігор готує? Ну, якщо не сотні, то десятки раз. Плов – це Ігоря коньок. І я впевнений, тут просто буде, ну, як Аргентина-Ямайка, 5-0. Ми їх зробимо. А хто підтримує сьогодні Олександра? Найкращий друг, найкраща подруга Костік, Віка. Ви куштували чи сьогодні буде і для вас прем'єра? Ви знаєте, насправді деякі друзі ходять до Шеремети частіше для того, щоб поїсти. І ви серед них, так? Звичайно. А взагалі, Олександр, він який? Він так нахвалює себе чи скромна людина? Зазвичай людина, яка не бросає слова. От тому ми просто впевнені в тому, що він переможе зі своїм золотим пловом. Хто за Шеремета? Я, вибачте, але я маю взяти інтерв'ю. Доброго дня, як вас звати? Олександр Дмитрович. А ви завжди так ходите, Олександр? А ні, я там, у мене там от офіс, я там загораю. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Олександр, хто ж переможе? Класика, яку представляє сьогодні Ігор Місевич, чи новаторський підхід до приготування плова, який пропонує Олександр? Время покаже. Яка мудра відповідь! Отже, курдючний жир нарізаний, олія є, я можу ставити казан і починати далі працювати. Давай. Надюш, я відділяю кісточку від м'яса. Ну, щоб зуби не поламати. Вона не піде в утіл. Ця кісточка в мене приготовлена для чогось кращого. В неї своя доля якась? Так, в неї своя доля. Багаття розгорілося, олія розігрілася і на тобі Ганю праздник. Я порізав палець. Акела промахнувся! Так, Ігорю, мабуть, ти все ж таки хвилюєшся. Сьогодні змагання до крові! Будь ласка, медсестру! А поки Ігор отримує допомогу медичну, я попрошу, Марк, якщо ти зможеш допомогти, підтримайте, будь ласка. Зараз, Сашко, ти не проти? Гаразд. Якщо хочеш, Костянтин, допомогти трішки, то дозволяю. Кум мені допоміг, як завжди. Він дорізав м'ясо так, як я йому показав. Так, Марк, а ми ставимо розігрівати олію. Марк, ти ж обережно, будь ласка, бо якщо і ти поріжеш пальця, тоді я не знаю, що ми будемо робити. Ми будемо якусь панянку шукати, щоб нам допомогла. Я ставлю казанок, наливаю олії, 1,5 кілограма баранини. Ми даємо 250 грам. Нам олію потрібно добре розігріти. Ігорю, дивися, як Сашко цікаво м'ясо нарізає. А чому так дрібненько ти робиш? На плов же ж зазвичай по-іншому. Я м'ясо нарізав кусочками 2х2 і краєм ока бачу. А Сашко ріже м'ясо як на фарш. А він котлети, напевно, буде робити. Рублені. Так. Да. І рис всередину. Ні, Надюш, я буду робити фрикадельки. Та що це за плов? Дивина, друзі, фрикадельки! Це золотий плов з фрикадельками. Не раз ми вже казали, як правильно перевірити олію. Ми беремо лопатку, занурюємо в олії. Якщо з'являються бульбашки, олія вже розігріта достатньо. Угу. Отже, у мене олія вже закипіла. Ми відправляємо курдючний жир. Перший інгредієнт пішов, підтримуємо. Так, а ти, до речі, як будеш перевіряти, що олійка вже нагрілася достатньо? Підгладдя на ютубі. Якщо білий димок, значить вже розжарилось. Якщо чорний димок, значить вже поздно. Слухай, а в тебе олійка не перегріється там, Сашко? Вона ж навіть не гріється. Наче не димить, наче не згоріла в ньому. Я ось хотіла ще поспілкуватися з людьми, які підтримують сьогодні наших кухарів. Я справжня, щира група підтримки Ігоря. А завдяки Ігорові і я, і мої колеги настільки навчились готувати м'ясо, що тепер наші чоловіки роблять все-все-все-все-все довкола, аби тільки ми замаринували і приготували чи то шашличок, чи то домашню ковбасочку. А як дякую, вас звуть? Що ви з нами. Мене звати Наталя. Ви так гучно кричите. Ви родич якийсь, Олександр? Ні, я не родич, але я читаю книжки. Тому я приїхав сьогодні,
підтримати. Як вас звати? Мене звуть Володимир. Володимир, ви самі щось вмієте готувати? Шеремета краще готує, ніж я. Як справи? Масло розжарюється саме. Так. Таке дрібнесенько порізав. Зараз будемо ліпити фрикадельки. Слухай, тут стільки нюансів. Так, але в своєму рецепті я впевнений на 100%. Ігорю, ти виймаєш шкварки вже, так? Я виймаю шкварки. Нам вони, би вони не згоріли, і вони віддали жир. Закидаємо м'ясо. Ігор вже м'ясо закидає. А я в олію кидаю костомашки. Так, а костомаш для чого? Для того, щоб олія пропахла всіма соками і набула золотого кольору. Бачите, як відрізняються процеси. І зернята кардамону також кидаємо в олію до кісточок. Пізніше ми його виймемо. Насичуємо спеціями. Відбери як трохи, там, Ігорю? Як процес триває? Що процес там? Процес триває дуже добре. Тепер ми морку перекидаємо от сюди. Палець не болить? Я вже забув. Тепер беремо одну цибулинку, нам потрібно нарізати її соломкою. Дивіться, як робить фрикадельки, цікаві, подрібнив і так, далі. Добавляю сіль, добавляю перчик. Ігорю, ти спеції додав, так? Я додав спеції, так. Там що, куркума? Мускат і червоний перець, чуть-чуть підсолюємо м'ясо. Так. Тепер ми даємо зіру, трошки її розтираємо, ось так. Ти пішов фрикадельки закидати, так? Зараз я нарізаю помідорки. Це той секретний інгредієнт, про який ти казав, що він... Ні. Ні? Ні. Це просто помідори. Ну все ж таки не кожна господиня кладе помідори у плов. Помідори бажано брати сорт чумак. Дуже цікаві процеси у Олександра. Але найголовніший секретний інгредієнт, а саме апельсин, який нас так здивував сьогодні, він ще не додавав, і я навіть уявити не можу, коли поєднається апельсин з усіма іншими інгредієнтами плову. Коли це станеться, Сашко? Так, обжариться рис, тоді додається апельсинчик, воно разом обжариться, а тоді я заливаю курячим бульйоном. Об'єктивна реальність, друзі. Все ж таки приготування плову за ось таким новим рецептом триває довше. Зараз виходить, що Ігор уже і м'ясо, і овочі майже підсмажив, а Олександр лише додає овочі. Надюш, але результат того вартує. Я сподіваюся, я дуже хочу скуштувати цей оригінальний плов. Костянтин прийшов на допомогу. Ми домовилися, що сьогодні це можливо, це не є порушенням правил. А взагалі, це, Костя, такий друг, якому ти можеш довірити ось перемішувати інгредієнти? Це саме той друг, з яким можна у розвідку йти. Клас. А довго ви вже знайомі? Четвертий рік. І разом подорожували автостопом і разом виступали зі своїми творами. Тому... А ось сьогодні разом на очах усієї країни готуєте плов. Ми беремо секретний інгредієнт. Надійко, гадай, що це є. Є в мене ідея, але, Олександре, що ти скажеш, що це за секретний інгредієнт? Це лісові грибочки. Це суміш лісових грибів. Аромат ні з чим не сплутаєш. Ось. Навіть у класичному варіанті плову Ігор знайшов місце для експерименту. Лісові гриби. Ну хто готував плов з грибами? Це дуже давня традиція. У мене на батьківщині мій дід, баба, всі готували такий плов. Тобі так, запах. Тепер ми засипаємо рис, ставимо чесник. Що, Костя, як враження? Все нормально, як ти вважаєш? Так. Ми беремо приблизно 1.5-2 літри води, так, щоб рис поклився на 2 пальці. Додаємо сіль. Напевно, буде дуже смачно. 20-25 хвилин, і ми будемо скуштувати. І буде вже готовий. А тим часом що, Олександр? Спочатку, до речі, промив рис. Так. А тоді засипаю його для того, щоб він прожарювався. Ну, тут і я вже маю підключитися, бо здається зараз, що це вже баранина. Саша, дати попробувати м'ясо? У мене своє є, дякую. Ігоря, та раді Бога, я вас прошу, в мене воно є своє, і воно краще. Не сира, можу і я їсти? Ага. Час. Надюша, я приступаю, власне, до самого апельсину. Починаю знімати цедру. Цедра спочатку окремо обжарюється разом з рисом і з іншими інгредієнтами, а потім м'якуш. Перше у моєму житті ми до плову додаємо апельсин. Так вирішив Олександр. Він створив свій власний рецепт плову.
що тут? Тут якийсь котель, що тут є? Уявляєш собі? Костя, ти бачиш, наганяють на наші апельсини. Так. Ти ж зрозумій, Сашко, що ну, світом керує молодь. Подивимося, ну що ж ви тут? Ну дивись, дивись, звичайно дивись. Це рівень общепітовської столови радянської. Та що ви знаєте? Слухай, вони це про общепітовську столову радянську знають все, бо вони там готували після життя. Так, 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 так. Я маю це зупинити, бо зараз буде бійка. Саша, от давайте. Це підтримка. Я пропоную вам не просто лаятися, а лаятися і змагатися. Є такі слова лайливі, які можна при дітях сказати. Знаєш? Хто зна. Зараз подумаємо. Знаєш, думай. Марко, ти, напевно, знаєш багато. Як в класика редіска він. Ось яке буде змагання. А один перед одним стануть оці хлопи з групи підтримки і будуть лаятися один на одного. Хто перший зупиниться, знаєте, давай. Просто не буде знати, що сказати, той і програв. Зараз наслухаюся, аж страшно. Камінь, ножиці, папір. Один, два, три. Костянтин перемагає. Увага, тиша. Слухаємо, як хлопи лаються. Я думаю, мокра курка. Редіска. Гнила картопля, така полежавша, знаєте, стара зморшка. Полежавша картопля! Нехороший чоловік. Нехороший чоловік. Це друга половина редиски. Холера. Хай буде холера. Холера. Бахур ти малий. А хто це? Бахур – це хлопака малий. Бахур ти малий. І це до нього так підходить. А в нас ті, хто казав бахур, їх називали пень. Малеча необразована. Давай ще. Антикваріат. Я вже хочу це, як кажуть, поругання прекратити. Здається, Марко! Старший мудрий, бо це можна продовжувати до ранку. Перемога в лайливому двобою, я би цим не гордився. Надюш, я вже дійшов до зеніта нашого мохіто. Так. Так, буду додавати нарешті апельсин, наш секретний інгредієнт. Друзі, я прошу оплески, як би там не було далі. Сашко. Але все ж таки ми додаємо апельсин до плова. Малий, я надію, що ти спасеш свій плов тим апельсином, так? Да? Це буде екзотика, екзотичний плов. Ігоре, може вам ще пару апельсинчиків кинути? У мене залишилось. Ні, не треба. Мій плов вже готовий, він буде настаюватися, отже я його знімаю. Моя манюня! Сюди, сюди! Сюди! Вона вже плов прийшла їсти. О, вже є кому їсти ваш плов. Ну, твій плов і собака їсти не буде. Так, Сашко, скільки готуватися ще твоєму плову? У мене ще 5-7 хвилин, щоб гарнесенько пропитався рис, щоб апельсин віддав всі свої соки. І тоді буде белісімо. Сукой, така можливість телебачення, готую плов на такій гарній природі. Що, Сашко? Та треба запустити. Якщо світлин немає, не мов би нічого і не робив. 3-4. А вони на веселу! Це теперішня молодь. Що ж? Ми розважалися зовсім по-іншому, коли готували плов. Ми співали українських пісень. А хто хоче заспівати? Давайте два дубки, червону роту. Ось жіночка, будь ласка, йдіть. А, так. Миленький вареничків хоче, а мій миленький вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, милая, мила чорнобривая. Я взагалі-то поспівати люблю, але тут була ще й прихильниця. Люба пані, я вам дуже сильно дякую за наш дует. Уже? Сашко, будемо співати? Так. Що це у вас за інструмент, Костю? Це гавайська гітара, укулеле називається. Угу. І ось. Ти зазвичай береш її з собою? Ну, звичайно, я ж музикант, в мене завжди має бути з собою інструмент. Легше познайомитися з дівчиною, якщо ти одразу серенаду їй заспіваєш, правда? Звичайно, звичайно. Зараз будемо пенсію вчити співати. Ну, як це? Гурт «Ведмідь і вухо» – українська сучасна пісня. З самого початку одну я мріяв мрію продати всі початки й поїхати у Київ, бо там немає гривні, бо там одні доляри, які встигай хапати, все лізуть у кармани. Я був раніше першим хлопцем на селі, а тепер я живу у Києві. Я мав собі коров і майже дві свині, а тепер я живу у Києві. Оп! Hey!
не так готував, як співаєш. Але ж могем, могем же ж. Перемішує. Диви, Сашко, дивись, який розсипчатий рис. Ну, непоганенько. Зараз ви побачите мій золотий плов і взагалі ахнете. Ігор Місевич вже зробив все можливе для того, щоб його плов класичний був сьогодні найкращим. Через 2 хвилини буде готовий плов за рецептом Олександра Шеремети. Хто зараз вважає, що кращим, смачнішим буде плов, який готує Ігор Місевич? Ваш голос! Дякую! Ця знімальна група теж. А хто вважає, що все ж таки переможе молодість та оригінальність у вигляді плову за рецептом Олександра? На початку впевненість була більша. Володимир усіх перекричить. Він такий молодець у нас сьогодні. Ми не знаємо, як це завершиться, а головне, нічого не знають про процеси судді, які дуже скоро до нас приєднаються. І зараз під наші оплески, з нашою підтримкою, Сашко знімає плов, бо він вже готовий. Цей дивовижний плов з апельсинами. Молодці вболівальники. Ще поки не плов, а зараз ми побачимо плов золотий з апельсинами. Друзі мої, різниця в усьому, в процесі приготування, в ароматі, в зовнішньому вигляді, в усьому. Зараз хлопці готують свої страви до презентації. Я нагадаю, що у нас сьогодні справжня кулінарна битва. Досвід проти молодості та оригінальності. До нас дуже скоро ще приєднаються судді. Ну, ми з вами скуштуємо плов першими. Прошу, пригощайтеся, мої дорогенькі! Я так дивлюся, людям реально подобається. Я розумію, що в мене є всі шанси. Я у своєму плові певний на 200%. І коли ми почали годувати людей, у нас просто закінчився плов. Ви обидва плови куштували? Так. Покладу на серце. Руку так. На серце і скажу. За моїм смаком смачніша Олександра Шеремета. На ваш смак. Респект. І яка страва тобі більше сподобалася? Олександра більше сподобалась, тому що вона смачніша. Ігоря дуже смачний. У Ігоря? Да. А Саші плов, Олександра? Трошки сироватий рис і перепалене м'ясо. Найголовніше, як на мене, дізнатися, як конкуренти ставляться до рецепту один одного. Олександр. Сподобалось насичений смак, дуже соковитий. Та все ж, ну, це класичний рецепт. Ну, класичний. Таке моя мати готує, мій батько таке готує. Ігорю, я скажу так, що оця цитрусова нотка для плову, вона досить підходить, це правда. Лише весь таки вийшов кашеобразний суховатий. Це точка зору наших кулінарів. І найголовніше, зустрічаємо суддів! Мої дорогенькі, будь ласка, дякую вам за те, що ви так довго чекали. Ваше завдання, як суддів, скуштувати і один, і інший плов. І потім залишити у себе тарілку з пловом, який ви вважаєте смачнішим. Знизу до кожної тарілки приклеєна начіпка з кольором, що відповідає учаснику, який готував саме цей плов. Зараз по черзі висловлюємо свою думку, і я потім буду показувати результати голосування. Прошу! Прекрасний плов. Я мислено побував в Душанбе або навіть в Ташкенті. Добре, дякую. Да. І зараз ми бачимо. Перший суддя проголосував, перевернули цю тарілочку, бачу колір. Ну, бачу не мій колір. Ну, думаю, ну, ладно, тут ще є люди, ще є судді. Плов дуже вкусний, ароматний, насищений. Тому я вибираю цей плов.
Трошки хвилювався, але я розумію, що в мене є всі шанси. Перше, внешній вид шикарний, дуже вкусний, розсипчатий, розкриваються всі нотки трав. Второй плов, апельсин, вот это, что был добавлен, нужно было снять только корочку, потому что белая часть, она горчит и немножко, ну, твердовата. Нравится классика. О, ось такий результат, дякую. Екзотика не значить смачніше. Плов з мого казана просто люди розмили. Реально шанси є. Поки тенденція така, що подобається усім майже один і той самий плов. Ви який обрали? От якщо мій колір, ну, є шанси. Здаватися, ну це взагалі не варіант. Мені понравився вот этот плов, насичений вкус і сам різно розсипчатий, не склеєний. Знов червоний колір. Ну, не мій колір, не мій день. Знаючи, що судді всім, а голосів 4 за один із пловів, ми можемо сказати, що вже маємо результати кулінарної битви. Але, тиша, прошу, все ж таки цікаво вислухати і вашу думку. А потім вже оголосимо результат. А, значить, я спробувала спочатку перший плов, та, ну, чесно говоря, мені не дуже подобався, він для мене був сладковатий. Вот. А этот, он, ну, как классический. Даже я такой в какой-то мере готовлю. Червоний, дякую. Аргентина, Ямайка, 5-0. Мне понравился первый плов тем, что там, ну, была апельсинка, но он был, там рис немножко недоваренный, и потому я выбрал этот плов. Он и по вкусу, и по цвету, как бы, ну, скажем так, соответствовал. Знов червоний. Рис меня подвел. Это, певно, все-таки той Китай виноватый. Хоч один суддів віддасть свій голос за інший плов. Ну, перший – це не плов. Вибачте, але ж це не плов. Відверто, так? Так, да, відверто. Кажучи, от другий – це класична смакота. Ота. Червона тарілочка. Будь ласка, поставте, ви достанете. У Сашка мені було шкода, що йому не віддали ні один голос. Але він просто був занадто впевнений в собі. Молодість, молодість. Сьогодні в мене не вийшло, але шанси є. Реально шанси є. Я сподіваюся, що знайдеться людина, яка в рамках передачі «Все буде добре» зможе взути Ігоря. Будь ласка, на 3-4 давайте усі разом прокричимо ім'я переможця. 3-4! Ігор! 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 Дякую вам, шановні! Ігор, цей кубок. Дякую. Ці люди, які кидають нам виклик, вони кидають не тільки виклик кулінарному експерту, вони кидають виклик нашій програмі. Я просто з гордістю її захистив.